Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні ми спілкуватимемось із депутатом Надвірнянської районної ради, який також в рамках своєї депутатської діяльності є заступником голови комісії з охорони здоров'я і соціального захисту Ігорем Андруніком. Вітаю вас, пане Ігор. Доброго дня. Ми всі розуміємо, що робота депутата районної ради полягає не тільки в тому, щоб приймати участь в сесії і голосувати за ті чи інші питання, але також і опрацьовувати і самому розробляти і давати якісь пропозиції для того, щоб район міг функціонувати в нормальних умовах і для того, щоб можна було попередити ті чи інші якісь недоліки в роботі чи нещастя. В рамках своєї роботи в комісії по охороні здоров'я і соціального захисту ви неодноразово звертались із запитами стосовно того, що для нашої системи охорони здоров'я в нашому районі необхідні також матеріальні певні засоби, зокрема рентген-апарат і таке інше. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про свою роботу в цьому напрямку. Ну, що би хотів сказати, що перше подякувати нашим медикам. Медиків у нас професіонали, я би так сказав. Ну, є різні, не можу сказати, але більшість з них. Але якщо нема матеріально-технічного забезпечення, ну, ви ж бачите, як світ пішов вперед, ну, як у нас не буде матеріально-технічного забезпечення, то вони не можуть надавати якісну медичну послугу. Ну, коли я звертався і сам неодноразово був в поліклініці і в лікарні, то бачив, з якими труднощами є сьогодні робота наших медиків. В чому справа відносно матеріально-технічного забезпечення? Рентген апарати ще з 83-го, 86-го року, 92-го. Вони свій вік пережили вже в три рази. Тоді я звернувся з депутатським запитом. Правда, Надвірнянська лікарня зверталася до області за те, щоб оновити своє матеріально-технічне забезпечення. Але ви знаєте, скрута в країні, і весь час відкладалися ці питання на друге таке місце. Але все ж таки, за допомогою депутатського корпусу, райдержадміністрації, були винайдені кошти і області, щоб придбати один рентген-апарат. Я просив, щоб були на три робочі місця, потім що на два робочі місця, але це мій депутатський запит не знятий з контролю. Так що я думаю, що в дальнішому, цього року, напевно, не буде, а в 2015 році ще один рентген-апарат буде. Так само штучна нирка. Мій депутатський запит був. Ну, ви знаєте, що зараз відносно штучної нирки одне з найкращих відділень в області функціонує в нашій центральній районній лікарні. Що із цього напрямку, ну, тобто з матеріально-технічного забезпечення, наразі є найбільш актуальним із потреб для нашої центральної районної лікарні? Перелік таких, по моєму запиту, давала наша центральна лікарня, там багато. У нас лабораторія, от на нинішній день лабораторне обладнання, взяти аналізи, воно не відповідає європейським стандартам. Ну, хотілося, щоб у нас була лабораторія для діагностики. Якщо вдасться, але ну, я також працюю над цими питаннями, може навіть який їздив до Польщі, просив наших побратимів польських, що по такій допомозі може, щоб отримати деяке матеріально-технічне обладнання. Також якось частково дотично до цієї теми охорони здоров'я, а також це стосується і соціальної моралі, це проблеми алкоголізму, наркоманії, тютюнопаління, зокрема і в середовищі молоді української і наших земляків-надвірнянців. Яка робота в цьому напрямку ведеться? Ну, в тому справа, що також по моїй ініціативі на сесії районної ради це питання розглядалося. Розглядалося, але я зараз знову буду це питання піднімати, тому що зміна керівництва зараз пройшла в держадміністрації.
Ми це питання з контролю не повинні знімати. Здоровий спосіб життя. Європа і цілий світ, Америка пропагує. Там ми повинні, якщо йдемо в Європу, здорову націю, здоровою націю, а не з націю, яка буде пити, курити, культивувати наркоманію. Це нам неприпустимо. Тим більше, що я думаю, що бачите, як на Майдані, коли ви дивилися той Майдан і цей Майдан, люди на Майдані не вживають алкоголю. Українці не вживають алкоголю. Є свята, я розумію, що вся тіє, ну як ми будемо без алкоголю? Можна. Наші предки, як при двох пляшках обходилося колись ціле весілля. Може, тому що не було так багато? Не було, але вони спілкувалися. Так, не було тоді телебачення, не було тоді радіо, але вони спілкувалися. Можна спілкуванням все ж таки замінити ці всі погані звички, які приводять до того, що люди стають каліками, інвалідами. Ну і ви бачите, після скільки в Україні ми зараз шосте місце маємо у світі по вживанню алкоголю. Мені би не хотілося, щоб ми були шостими в світі. Мені хотілося, щоб це йшло трошки на спад, і молоді люди повинні то зрозуміти. Що не в цьому є, ну, бо відпочивати, розважитись. Це не в цьому справа. Це треба знаходити другі методи і форми. Ну, і за своїм здоров'ям треба його берегти з молоду, як кажуть. Ну, однак для того, щоб повноцінно могти боротися з цим, потрібно запропонувати якусь альтернативу. Тобто, де молоді люди повинні чимось займатися, тому що розуміємо, коли нема чим зайнятися, втрачається якісь цікавість і починають шукати люди собі пригод. І дуже часто знаходять саме в алкоголі і в наркоманії. То яку альтернативу можна запропонувати? Ну, я би сказав, що у надвірні, наприклад, альтернатива є. Це є спортивні майданчики, це є дитяча наша спортивна школа. Одна, друга, школа Олімпійського резерву нафтохіміка Прикарпаття. Бачите, хто хоче, той знаходить. Шахматні клуби. Ви розумієте, це питань нема. І я пам'ятаю колись, як в селах не хотіли майданчиків футбольних таких. На траві грали, але в футбол кожен день і волейбол в неділю це було. Всі ходили на волейбол, такі хлопці. Ну, вже, будемо так казати, старші хлопці. А решту всі ганяли м'яча на вигоні. От якраз зараз ще проходять такий сезон дощів у нас в регіоні, і ми були свідками того, як підняття рівня води ледь не наробило великої біди для жителів прикордонних, тобто прибережних смуг, особливо річки Бистриця. Вами також ведеться активна депутатська робота в напрямку тому, щоб убезпечити людей, які живуть в цих прибережних смугах, від наслідків повеней, а також стосовно будівництва, скажімо, водовідних каналів на території Пньова. Що ви можете розказати про діяльність в цьому напрямку? Будучи секретарем міської ради, я бачив, що робилося у Надвірні, що робилося в Пньові і в других селах. Тоді держава виділила 15 мільйонів гривень на відшкодування людям, які були затоплені у нас у Пньові і в Надвірні. Причина у нас, що затоплення Надвірної, це все ж таки та Пнівський потічок, який переповнюється, він потім йде до нас через водозабір і виповнюється цей потічок, який є в Надвірні. Називається Піззамче, всі його знають. Він, ви бачите, літом він пересохший. Це як водовідвідна канава, це не є струмок, в якому тече вода. Я тоді з заступником голови держадміністрації, ми поїхали в Пнів і показали, звідки то воно береться. Розчищення все ж таки того потічка, який є у Пньові, почалися ті роботи, ми настояли, але воно до кінця не завершено. Також не завершено з нашої сторони Надвірнянської розчищення від дороги, яка йде на Бистрицю, до водозабору.
Ну, неодноразово я звертався, і депутатські мої запити є. Треба зробити два водовідвідних канали на території Пнівської сільської ради. Це одна між Пасічною і Пньовом, а друга між Надвірною і Пньовом. Пнівський сільський голова виявив більшу ініціативу, і він сільська рада була замовником, розробили проєктно-кошторисну документацію. В чому я допомагав. Також по експертизі Пнівський сільський голова звернувся до мене. Експертиза проєкту проведена, і якраз цього року, ну він був і того року, в програму по екологічних заходах в області вони включені. Чи будуть цього року профінансовані? Але я зараз і до нашого голови облдержадміністрації заходив, пана Троценка, він знає про це, просить, каже, зачекайте, трошки зачекайте, бо з фінансами, знаєте, цього року це є обмеження, але це дуже нагальна потреба і для Пньова, і так само для всіх, і для Надвірної, і для всіх сіл і селищ. Ну, в мене було звернення зараз, якщо ви були на останній сесії, то рішення по цивільному захисту, яке прийняли, то там якраз було оце питання про розчищення. Пунктом, от воно під руками у вас, яким пунктом там було написано, про розчищення русел. Я думаю, що річок, бо це повинні робити всі і всією громадою це робити, розчищення водовідвідних каналів, дощових каналів, це треба робити. Як буде далі, я з контролю це питання не знімаю, і воно не знято в райдержадміністрації, не знято в районній раді. Мій депутатський запит є один і другий. Буду весь час настоювати, що робиться по цьому питанню. Тобто за чиї кошти це повинно бути зроблено? Це обласного бюджету. Районним бюджетом це ми не потягнемо. Ми тільки, ну, проєктна документація може бути виготовлена так, як робив Пнівська сільська рада робила. От ви щойно згадали про останню 26-ту сесію Надвірнянської районної ради. Зокрема, на ній відзвітував начальник одного із структурних підрозділів по цивільній обороні. І там було зазначено, що матеріальний резерв Надвірнянського району стосовно цивільної оборони складає десь в районі 5 тисяч гривень. І вами також було ініційовано запит чи звернення до депутатів районної ради стосовно заборони списання і продажу захисних споруд цивільного захисту в районі. Розкажіть детальніше, чому саме зараз у вас виникла ідея стосовно цієї заборони і наскільки це актуально зараз є? Ну, відносно матеріального резерву, ви тепер сказали, 5 тисяч. Це є ніщо порівняно з районом. І я буду зараз настоювати, щоб, як буде перегляд бюджету району, щоб це було збільшено. Тому що немає ні одної помпи водяної, немає запасного генератора. Ну, це не може бути. Ну, як цивільну оборону 10 робити сокирами і 20 лопат? Ну, смішно є. Як валилася армія, так само і валився наш цивільний захист. От якщо взяти закон дії, його ніхто не відмінив про цивільний захист. Потрібно по пунктам пройтися по закону і все ж таки по цих питаннях я і до прокурора області звернувся. Я думаю, що воно підніметься зараз, після виборів нового президента, це питання буде піднято, але в дальнішому ми мусимо і депутати. Депутати, я дякую депутатам, вони зрозуміли мене, в тому справа, ви бачили, що на сесії я звернувся до депутатів, давайте припинимо списання, тому що списання тих бомбосховищ, укріплень протирадіаційних, ну, не можна його, зараз держава не знайде коштів, щоб нове побудувати, а відремонтувати можна. І я думаю, що будемо також думати над цим, як відремонтувати і приводити ці захисні споруди цивільного захисту до норми такої, яка потрібна. Ну так, ви згадали про норму, то в звіті РДА йшлось про те, що фактично немає жодного готового зараз сховища. Тобто вони всі в
поганому стані, скажімо так, м'яко кажучи. Я думаю, що новий голова держадміністрації зверне на це увагу, і ми з ним розмовляли, він візьме на контроль це питання. Ми, як депутати, будемо також допомагати в цьому питанні. Ну, ми можемо тільки ініціювати питання про збільшення виділення коштів на матеріальний резерв для цивільного захисту району. Чи будуть, тобто, яким чином передбачається вдосконалити систему зв'язку між штабом цивільного захисту і, ну, і з громадянами? Скажімо, як може зараз зв'язатись штаб цивільного захисту із якимось віддаленим населеним пунктом? Ну, бачите, вони кажуть, що смски будуть там посилати такі, ну, але ви ж бачили подію в Слов'янську, як ліквідовують вишки, які належать чи ЮМСІ, чи Київстару, і зв'язку немає. Дротового у нас мовлення зараз в районі також воно дуже, я би сказав, що його немає, дротового мовлення. Тільки єдине – це незалежний радіозв'язок. Потрібно мати свою радіостанцію, і з кожною сільською радою це повинен бути радіозв'язок. Цивільний захист повинен мати незалежний радіозв'язок. Це моя думка. Я тут щойно побачив і згадав стосовно ще одного питання по системі охорони здоров'я. Зокрема, вами пропонувалось відкрити в районі туберкульозну лікарню. Це ваш запит від 2013 року. Ми знаємо, що такі заклади, ну, не надто добре сприймаються місцевими жителями. Які плани, тобто що ви планували в цьому? Ну, я не можу планувати, це управління охорони здоров'я Івано-Франківське, і коли був начальник обласного управління охорони здоров'я у нас на сесії, це питання я йому задавав, ну, він сказав, що робиться обласний туберкульозний диспансер. Ну, якщо так, то наші громадяни повинні їхати і туди лікуватися. Туберкульоз – це є заразна хвороба, і ви бачите, ви йдете по місті, по тротуару, і ви не знаєте, що ви можете ту бацилу туберкульозної палички занести до себе до хати. Так само їздять в автобусі, ми всі зустрічаємося, але це люди повинні зрозуміти, і держава повинна забезпечувати цих хворих і лікувальними засобами. Ну, я в районі воно робиться, але в тому справа, що вони кажуть, що колись було в Миколичині ліквідована лікарня, потім в Солотвині. Не знаю, як зараз, але якщо буде створений обласний туберкульозний диспансер, то це буде одна із вирішених проблем. Я задавав питання там ще і по паліативній допомозі. Ну, по паліативній допомозі це для перестарілих 10 ліжок таких створено в Ланчі. Так, хосписне відділення. Так, хосписне відділення. Також ви порушували тему стосовно порушення законодавства України автоперевізниками стосовно кількості пільговиків в автобусах. З чим пов'язана взагалі така проблема? Тобто водії не хочуть возити за пільгами громадян, чи в чому полягала проблема? Ну, особливо пенсіонери і інваліди зверталися і до мене з цим питанням. Ну, не можеш дивитися. Я розумію, зараз криза. І розумію перевізників. Розумієте? Ну, якщо в автобусі 18 місць, а тут ще 5 чи 6 пільговиків, то він, ну, зрозуміти і того перевізника. Але в чому справа? Що поки що закон діє, не обмежена кількість перевізників в автобусі. Скільки прийшло? 5 чи 6? Вони повинні сісти в автобус. Ну, бачите, у нас ліквідована ця навіть стихійна автобусна станція, там колись були касири. Касири видавали людині квиток, він міг собі, вже знаючи, що він має квиток, пільговий квиток, сідати. У Франківську воно є. Але в тому справа, що вже стану на захист перевізників, відшкодування. Держава повинна оплату пільгового перевезення відшкодовувати. А держава це не робить. Ну як, вона робить частково, але невчасно. І перевізники дуже також скаржаться, що, бачите, нам гроші не повертають. Я розумію їх, але розумію тих громадян наших, які отримують 900 тисяч гривень пенсії. Він, якщо їде на обстеження
до Івано-Франківська, там, до лікарні, як його направили з нашої лікарні, або по якихось справах. Він ж немає грошей, все ж таки 20 гривень для людини, це, ну, яка отримує малу пенсію, це є гроші. І я просив звернення до перевізників, щоб вони лояльніше і толерантніше відносилися до наших перестарілих людей, тому що їх також чекає така участь, вони колись також будуть пенсіонерами, інвалідами. Ну, порозуміння з перевізниками знаходили, була ще перед тим заступником голови ОДА, була зібрана нарада в ОДА, але так рішення до цієї я з ОДА, з райдержадміністрації не отримав по цьому питанню. Я думаю, що це питання не знято з контролю і буду зараз також звертатися до нового голови райдержадміністрації, щоб урегулювати і це питання. Так, ну ми розуміємо, що якщо про нього забути, воно все одно виникне. Так. Тобто воно ж нікуди не пропало. Однією із частин депутатської роботи є виділення матеріальної допомоги людям, які звертаються. Що ви можете сказати по цьому? Ну, що я би хотів сказати, що депутатський фонд, він не є такий безрозмірний, там 2000 гривень, і звертаються люди, допоможіть на операцію, на лікування, ну, в таких скрутних становищах. То я не тільки для надвірнян, я давав допомогу і жителям Битково, Зелене, Федькова, Добротова, Парища. Було надано 25 жителям району матеріальна допомога з фонду депутатського. Що ще такого, можливо, важливого, що ми пропустили в нашій розмові із вашої депутатської роботи, ви б хотіли відзначити? Ну, питання все ж таки розвитку району. В розвитку району я це на останній сесії на депутатському дні піднімав питання про інвестиції в район. Тому що район не буде розвиватися, як ми не будемо займатися інвестиційною діяльністю. І це треба робити. Ну, а також питання не скорочення робочих місць на нафтопереробному заводі, на Інтерплиті, на наших підприємствах бюджетоутворюючих. Заяви районна рада приймала по цьому питанню, звернення ми писали. І до Києва, і до Івано-Франківська, але це не є достатньо. Будемо бачити зараз, який інвестиційний клімат буде в державі після виборів, тоді все ж таки прийдеться нам разом з держадміністрацією, з обласною держадміністрацією думати над тим, щоб в район прийшов великий якийсь інвестиційний проєкт. Тому що це є зайнятість. Все ж таки, це є відрахування до пенсійного фонду, фонди соціального страхування і до місцевих бюджетів. І якщо буде зараз переглянута система відрахувань до бюджетів, я думаю, що на нашому рівні районному лишиться більше грошей, які можна спрямувати і на ремонт дороги, і на розвиток освіти, і охорони здоров'я. Зокрема, ну, ще до ось виникнення цієї ситуації із військовою інтервенцією, можна так сказати, на територію України, на території Надвірнянського району було вже в розробці і в реалізації кілька таких проєктів. Чи не злякались інвестори дестабілізації політичної ситуації на Україні? І, ну, тобто, чи не відійшли від нашого району ті інвестори, які були в зв'язку з подіями в Україні? Ну, це я не можу сказати, тому що того року, бачите, інвестиції, проєкти були, але коли я запитав, скільки інвестицій було, скільки грошей було виділено, не було виділено. Я думаю, що ці проєкти, було задано запитання, ці проєкти потім що залишаються, інвестори не йдуть, але чекають все ж таки, щоб у нас відбулися легітимні вибори президента, і після того будемо бачити, як далі це питання буде у нас на теренах району проводиться. Ну, хочу сказати, що тепер по інформації з інтернету, Львівська область найбільш прибавлива для інвесторів. Так що інвестори не тікають з України. Ну, багато банківського капіталу відійшло з України. Ну, банківський капітал, ви бачите, гроші люблять тишу. Все кажуть, що це воно так є. А відносно бізнес-проєктів,
Я думаю, що це питання буде на контролі і райради, і райдержадміністрації. По вашій ініціативі було прийнято рішення Надвірнянської районної ради стосовно відзначення 100-річчя із дня створення січового стрілецтва. А також зараз ми відзначаємо свято День Героїв в Україні. Скажіть, будь ласка, стосовно цих двох днів, цих двох свят, можливо, ваше привітання до наших громадян і свою позицію? Ну, відносно того, що ми не повинні забувати історію, сторіччя якраз створення січового стрілецтва, це було 6 серпня 2014 року, ми повинні урочисто відзначити. Рішення районна рада прийняла по цьому питанню, по моєму депутатському зверненню. І хотів би привітати всіх краян, не тільки, бо у нас 23 травня День Героїв свято, я би хотів всіх ветеранів, всіх, незалежно, хто воював і в Другій світовій війні, і ветеранів УПА, і також родини тих, бо на Надвірнянщині є родини і січового стрілецтва. То я би всіх хотів привітати, їм здоров'я всім, наснаги і віри в те, що Україна в нас все ж таки відбудеться. Україна буде українською. Дякую вам. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні ми говорили в студії про депутатську діяльність депутата Надвірнянської районної ради пана Ігоря Андруняка. Дякую вам за розмову. На все добре. Дякую вам.